Дірка в асфальті на вулиці Гетьмана Мазепи з'явилася вчора. Дорога біля будинку під номером 18 провалилася раптово на очах у перехожих. Просто під ногами провалилася земля. Туди заглянути видно, що там вода, що там реально вимита така порожнеча. Я собі уявляю, що це могла моя дитина їхати на велосипеді на цьому місці. Це міг автомобіль стояти. Це могла бути трагедія. Проте це не єдина біда мешканців цієї вулиці. Нещодавно прилеглі будинки почали покриватися тріщинами та хилитися на бік. Це один із них – будинок під номером 18. Утром я виношу мусор, да, то він тріщить, просто слышно, як тріск, ну тріщить просто, дом тріщить. Мешканці припускають усі проблеми через будівництво багатоповерхівки по сусідству на місці колишньої іграшкової фабрики. Я не можу 100% стверджувати, але знаючи, що тут є ґрунтові води і відбувається таке, триває будівництво таке потужне, можливо, з цим, це треба просто дослідити. Водночас головний інженер будівництва запевняє, зведення багатоповерхівки не впливає на рух ґрунтових вод і наводить свої аргументи. Як воно може вплинути, якщо там на бивні палі, давні всіх взагалі? Тобто там же ж немає фундаментів, що просто фундаментна стіна і перекрила, наприклад, той потік води, і вона десь пішла в інший бік. Вона собі, якщо вода йшла, то вона між палями і піде далі. Проте з'ясувати, чи справді будівництво не має відношення до провалля та руйнації будинків, представники забудовника таки пообіцяли. Міські ж чиновники запевнили, дірку в асфальті найближчим часом залатають. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».